Схуднути, заощадити та залишитись у тренді. 48 днів – відмова від тваринної їжі, спиртного та духовних гріхів. У час Великого посту потрібно забути образи, пробачити ворогів та позбавитись від дурних думок. Все більше українців дотримуються цих обмежень. Але з якою метою? Очиститись духовно чи просто схуднути? А можливо, відмовившись від м'яса, зекономити? Олена Кузьменко далі. Дотримуватися Великого посту стає модною тенденцією. Про це багато говорять, викладають фото у соцмережах, і чи не у кожному ресторані є спеціальне меню. Більшість знає, у цей час не можна їсти м'яса, молочних продуктів та яєць. Заборонено пити, курити та лихословити. Незважаючи на суворі обмеження, поститься дедалі більше людей, надаючи цьому свого змісту. Великий піст – це перш за все відмова від світських справ та спілкування з Богом. Не сувора дієта, а час молитви, каже церква. Пост, воздержание не только от пищи, но и от таких программ, которые как-то и поднимают настроение, и как будто все хорошо, но в то же время рассеивают внимание. Больше уделить внимание душе, духовным запросам. Вот для этого в основном пост и дается, чтобы мы стали ближе к Богу, а следовательно, ближе друг к другу. Не тільки віднайти духовну рівновагу, а й заощадити. Так думає Анна. Я обедаю чаще всего в каких-то фастфудах, может быть, пиццу беру, ну, потому что не всегда есть время сделать себе еду дома. И ужинаю тоже я иногда, ну, таким способом, может, там шаурма, еще что-то такое. Та же каша, те же овощи, ну, я думаю, их можно дешевле купить, чем пойти поесть в том же фастфуде, пойти поесть пиццу или просто в какое-то кафе зайти. Замінити шкідливу їжу овочами, а солодке – сухофруктами. Та чи буде дешевше? Кілограм помідорів на сьогодні коштує близько 48 гривень. За огірки доведеться віддати від 54 гривень. Буряк, морква, картопля – дешевші. У середньому 8 гривень за кілограм. Капуста – 6. Пшенична крупа коштує близько 10 гривень. Пшено – 15. За гречку та рис справлять понад 20 гривень. Бобові – теж по 20. Гриби – по 45. Від 20 гривень стартують сухофрукти. Це за 125 грамів. Свіжі фрукти дорожчі. Банани – 42 гривні за кіло. Апельсини – 27. Яблука можна знайти і по 20 гривень. Проте ціни ще виростуть, прогнозують експерти. Торговля, вона розуміє, що в пост не будуть брати м'ясо, будуть брати определенний набор продуктів. І на ці продукти на цей період, як на сезон, піднімаються ціни. Овочі, да, це можуть бути каші, крупи, риба та же може подорожати. М'ясо притормозиться і птиця, а риба подорожає. Птиця може упасти, яйця можуть немножко упасти. Заощадити хоча б на овочах вдасться Лілії. На зиму я запаслась овощами, фруктами. Вот у меня горошек, перец, морковка. Я могу готовить блюда, ну, со своих продуктов, ничего не покупая. Святкуючи останній день масляної, господиня вже продумує свій пісний раціон. Після зимових свят та постійного розмаїття страв на столі трішки відчувається важкість, каже Лілія. Тому під час посту планує позбавитись зайвого у духовному і прямому сенсі. Для себе в преддвір'ї посту вирішила, як би, ну, очиститься, может, и привести себя в форму. Попробую попоститься. К тому же в детстве у меня уже был опыт. Чувство было легкости, душевного равновесия. Тем более у нас овощи свои, у нас свой огород. И мы выращиваем фасоль, нут. То есть мне это будет еще даже дешевле. Обмеження у їжі під час посту можна вважати своєрідною дієтою, підтверджує лікар. Головне – контролювати порції і знайти правильний замінник тваринному білку. Найкраще підходять бобові та каші. Принципиально важно не злоупотреблять углеводами простыми, какими это сахар, сласти, быстрые углеводы, которые содержатся, например, в макаронах, в пасте. Затем это выпечка всевозможная, мучные изделия, хлеб. Это все быстрые и легкие углеводы, которые очень быстро усваиваются у человека, поднимают концентрацию сахара в крови и приводят к тому, что масса не падает. Проте дотримуватися посту можна.
можна не всім. Лікарі не радять голодувати дітям, літнім людям, вагітним та мамам-годувальницям. Якщо в недавньому часі ви перебували яким-то острим заболіванням, таким, наприклад, як ОРВІ, або остра кишечна інфекція, або яка-то остра мочевиділіть, полова інфекція, це, звісно, ослабіває наш імунітет. Тому соблюдати строгий пост, к сожалению, нецелесообразно. Хронічні теж можуть бути препятствием соблюдения такого строгого поста. В частности, это заболевания желудочно-кишечного тракта, такие как и гастриты, и хронические панкреатиты, и холециститы, заболевания кишечника и ряд других заболеваний, других систем органов, таких как сердечно-сосудистые заболевания. Это заболевания нервной системы. Аби піст не зашкодив здоров'ю, не надто виснажуйте організм. Контролюйте самопочуття. Почнеться Великий піст 19 лютого і триватиме 48 днів до 7 квітня. Олена Кузьменко, Анна Третяк, Андрій Миронюк, Євген Дрозд. Деталі підсумки.